зачитую його текст звернення. Звернення Львівської обласної ради до українського народу. Шановні співвітчизники, перемога народу та встеча наскрізь корумпованого узурпатора Януковича відкрили перед Україною шлях до швидких демократичних перетворень і зближення з Європейським Союзом. Україна заплатила занадто дорогу ціну за падіння межигірської тиранії. Наші полеглі земляки пішли на смерть заради того, щоб Україна, саме вся Україна, мала шанс на гідне майбутнє. За свободу стали громадяни України різних національностей. Серед загиблих Небесної Сотні і українці, і росіяни, і білорусі, і вірмени. Однак кремлівська кліка, яка привела свого опічника до влади, яка контролювала його, яка заохочувала на найчорніші корупційні схеми, не змирилася з падінням тиранії. Кремль з силою своїх вагнетів хоче знову посадити Україні на шию колишнього тирана. Упродовж останніх кількох днів на суверенну українську територію в Крим здійснюється висадка з'єднань російських військових. Це вторгнення російської землі подають як кримську самооборону або ж невідомих озброєних людей. Дорогі брати і сестри, протистояння і конфлікти в Україні вигідні лише зовнішнім силам. Зовнішні сили – це опанована пісами імперіалізму кремлівська фіка, що запланувала підступне вторгнення на українську територію, провокування громадянського конфлікту та наступного гуманітарного катастрофу. Кремлю необхідний хаос в Україні. Він хоче війни і крові. Нам потрібен мир. Ми прагнемо мирної праці в демократичній, соціальній та європейській Україні заради майбутнього наших дітей. Ми усі громадяни держави зобов'язані спільними зусиллями зірвати плани путінської воєнщини, не допустити перетворення Криму в театр воєнних дій. Згуртованість і єдність громадян України на усій території держави – це те, що найбільш необхідне сьогодні. Нехай у кожного з нас буде непохитне переконання в єдності сила народу.